Новий рік, нові зміни. У Дніпрі на рейси повертаються соціальні автобуси, які скасували ще 2 роки тому перед початком пандемії. Наразі дешевше дістатися на роботу можна 83-м маршрутом. Він курсує з лівого берега від вулиці Мохової до площі Старомостової. Якими ще маршрутами зможуть скористатися містяни та які ще зміни в русі громадського транспорту плануються у Дніпрі, дізнаємося у гості ефіру заступника директора департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Олександра Лещенка. Вітаю вас, Олександре. Тож, для початку розкажіть нам, чому на дороги Дніпра повернули соціальні маршрути, соціальні рейси та де саме курсуватимуть і хто ними може скористатися? На даний час більш-менш вже ситуація стабілізувалася. Також до нас, до департаменту транспорту, надходять звернення мешканців, да, міста. Там з тих міст, де немає альтернативи електротранспорту. Тобто можуть добратися лише тільки за допомогою автобусних маршрутів. З проханням відновити ці рейси. Звісно, ми це все розглянули і зараз відновляємо ці рейси. Як ви вже сказали, вже курсує такий соціальний рейс по маршруту номер 83. Він здійснюється щоденно о 6:20 ранку з вулиці Мохової. Абсолютно всі можуть цим користуватися. Якщо людина пільгової категорії, звісно, вона їде зовсім безкоштовно, а всі інші, кому цей час підходить, да, вигідно, тобто обмежень не існує. Звісно, це робиться хоч якось, хоч трішечки, якби здешевити вартість послуг для населення. А також ці рейси якби передбачають виконання в пікові години, також додатково розвантажити і діючі маршрути, які працюють в звичайному режимі. Про вартість проїзду розкажіть, яка вона зараз та в який час курсуватиме соціальний транспорт? Можливо, ще додається час якийсь, окрім 6 ранку? Вартість на даний час становить 6:50. Час той, що 83-й, поки що він здійснює лише от в 6:20. Яка компанія-перевізник надаватиме цю послугу чи компенсуватиме її міський бюджет витрати? Компанії, які здійснюють соціальні рейси, це, в принципі, та ж компанія, яка має договір на обслуговування цих маршрутів, які я назвав, але і вона не міняється, тобто в неї є договіри, які передбачають також ті соціальні рейси, і просто додається додатковий рейс, який буде здійснюватись за пільговою вартістю. Стосовно компенсації, так, в міському бюджеті передбачаються кошти на компенсацію різниці вартості між той, що ми будемо, між той, яку перевізник буде брати з пасажирів, і та, яка встановлена для маршрутів, які працюють у звичайному режимі. Які маршрути плануються найближчим часом? Планується відновлення соціальних рейсів на маршрутах номер 4, 48, 82. Це напрямок район вулиці Передової. А також з житлового масиву Північний, це маршрути 43, 37 та 98. Трошки повернемося до теми громадського транспорту. У Дніпрі через ремонтні роботи перекривають дороги. Де зараз перекриті шляхи та як у зв'язку з цим змінилася робота громадського транспорту? На даний час у нас перекритий рух по проспекту Дмитра Яворницького в напрямку залізничного вокзалу. На дільниці від вулиці Фабра, не Фабра, Юлюша Славацького до вулиці Княгини Ользі. І планується у зв'язку з будівництвом об'їзної дороги, також планується перекриття руху часткове на проспекті Свободи. Тобто там перехрестя проспект Свободи та вулиці Кайдацький шлях, там планується. Що стосовно Дмитра Яворницького, да, перекриття, тобто організовано зараз об'їзд, да, автобусні маршрути здійснюють об'їзд через вулицю Фабра, Староказацька, Шміта, потім виїжджають на Дмитра Яворницького і їдуть далі по маршруту. Перший трамвай також зараз призупинено. Дякую за відповіді, те, що завітали до студії відкритого. А я нагадую, гостем прямого ефіру сьогодні був заступник директора департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Олександр Лещенко. Говорили про соціальні маршрути та зміни в русі громадського транспорту.